мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Медалі наших біатлоністок на чемпіонаті світу з літнього біатлону. Головний внутрішній старт літнього сезону для українських легкоатлетів в Луцьку. Срібло сумської жіночої пари на чемпіонаті України з пляжного волейболу на півфінальні з валідольним присмаком матчі літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. Події на футбольних полях за участі команд Сумщини. От про що і не лише. Про це, звичайно, піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Минулого тижня в Луцьку відбувся чемпіонат України з легкої атлетики. Це головні внутрішні змагання для українських лицарів-королеви, які хто планує, а хто лише мріє про участь у вересневому чемпіонаті світу у катарській Досі. Далі про тих наших земляків і тих студентів сумських університетів, які змагалися на луцьких бігових доріжках і секторах для стрибків і метань. Власне, з сектору для штовхання ядра я і почну. Тут бронзу здобув зимовий чемпіон України і рекордсмен Сумщини як на змаганнях у приміщенні, так і просто неба Ігор Мусієнко. Наголошу, що лише бронзу, оскільки він поступився одеситу Роману Кокошку і Віктору Самолюку з Київщини, яких неодноразово перемагав у поточному сезоні з вельми посереднім для себе результатом 18 метрів 16 сантиметрів, показаним у єдиній результативній спробі з шести, який двома метрами поступається особистому рекорду атлета. Студент Сумського державного університету, донечанин Олексій Позняков зі сріблом у бігові на 400 метрів 47,9 секунди, програвши 43 сотих волинянину Данилові Даниленку і вигравши 19 сотих у харків'янина Дмитра Бікулова. Четвертим у цьому виді програми став ще один волинянин з сумськими коренями Євген Гуцол, якому не вдалося розміняти 48 секунд – 48,05. Певною мірою Гуцол реабілітувався на удвічі довшій дистанції, але його перемога не була ані яскравою, результат лише хвилина 48,09, тоді як особисте досягнення майже на 2 секунди краще, ані переконливою. У срібного призера чернівчанина Олега Миронця наш земляк виграв лічені 0,08 секунди. Костянтин Ожійов, який у забігові встановив особистий рекорд 1:51.40, у фіналі не зміг на рівних конкурувати з суперниками, замкнувши вісімку фіналістів – хвилина 53.93. Додам, що у бігові на 400 метрів у нього теж особисте досягнення – 49.90 і 11 місце. Після дворічної перерви повернулася до групи лідерів жіночого бар'єрного спринту сумчанка Оксана Шкурат. На дистанції 100 метрів з бар'єрами у неї срібна нагорода 13,17 секунди, а перемогу святкувала уродженка обласного центру Анна Плотіцина 13,10. Студентка СумДУ донечанка Анна Красуцька перемогла у секторі для потрійного стрибка, але результатом не здивувала – 13 метрів 66 сантиметрів, при цьому попутний вітер перевищував норму – 2,3 метри за секунду, тоді як у сезоні вона стрибала на півметра далі. У стрибках у довжину Красуцька четверта – більш ніж скромні 6 метрів 8 сантиметрів. Студент СумДУ Володимир Супрун став одним з трьох атлетів, яких дискваліфікували за фальстарт у фіналі 100-метрівки. Спробував було відзначитися у бігові на 200 метрів, але лише шосте місце і вельми посередні 21,82 секунди. Ще один студент Державного університету, донечанин Єгор Жуков, став переможцем чемпіонату у бігові на 10 тисяч метрів – 30 хвилин 6,61 секунди, майже на 15 секунд, випередивши нашого земляка Артема Казбана, який виступає за Дніпропетровщину. Четвертим у цьому виді програми став сумчанин Сергій Марчук з результатом 32,00,6 секунди – це лише норматив першого спортивного розряду. А от у землячки Жукова, теж студентки СумДУ Вікторії Калюжної, переможний дубль з майстерськими результатами. 5 тисяч метрів 16,28,48, 10 тисяч метрів 34,18,40. Срібною призеркою у бігу на 400 метрів з бар'єрами стала чемпіонка Всесвітньої універсіади у естафеті 4x400, студентка СумДУ донечанка Марія Миколенко, 56,73 секунди. Програла вона лише Анні Рижиковій з Дніпра, у якої 55,48 секунди. Харків'янка з сумськими коренями Анна Міщенко вперше після народження другої дитини зійшла на найвищу сходинку п'єдесталу пошани після фіналу у бігові на 1500 метрів 4:19.72. Її земляк, студент СумДУ Юрій Кушнірук, срібний призер у змаганнях списометальників 73 метри 61 сантиметр. Уродженець Білопілля Олексій Кирилін, якому лише 18 років, який виступає за команду Черкаської області, посів четверте місце у змаганнях дискоболів 50 метрів 9 сантиметрів.
Уродженка шостки Ірина Новожилова, вона змагалася у складі херсонської команди, показала другий результат у секторі для метання молота 65 метрів 34 сантиметри. Продовжуючи тему легкоатлетики, відзначу, що навіть звання чемпіона України не гарантує атлетові право участі в чемпіонаті світу. Треба виконати доволі високий норматив, встановлений Федерацією легкої атлетики України. Тож для тих, хто вже пакує валізи до Катару, і для тих, хто сподівається встигнути вскочити на літак до Дохи, будуть ще одні змагання чемпіонат Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій, який 2-3 вересня прийматиме болгарський правець. Тож до Болгарії вирушать вже згадані мною Оксана Шкурат, Марія Миколенко, Анна Красуцька, Євген Гуцул і Анна Міщенко. Усім їм я зичу успіхів на Балканському чемпіонаті. Відзначу трьох представниць Сумщини, які здобули нагороди чемпіонату світу з літнього біатлону, який минулої неділі завершився у білоруських Раубичах. Олімпійська чемпіонка у естафеті біатлоністок і чемпіонка світу сумчанка Валентина Семаренко стала кращою у суперспринті, вирвавши на заключних метрах дистанції перемогу у чешки Люції Хорватової і росіянки Єкатерини Глазиріної. Її сестра – володарка золотої і срібної олімпійських нагород Вікторія Семаренко з бронзою у персюті. А глухівчанка – Анна Кривонос на п'єдестал пошани у Раубичах сходила двічі, ставши третьою серед юніорок у суперспринті і медаль такого ж гатунку, здобувши у гонці переслідування, причому відіграла у суперниць аж 7 позицій після 6-го місця у спринті. П'ятий за ліком фінальний тур чемпіонату України з пляжного волейболу відбувся минулого вікенду в Запоріжжі і змагалися у ньому 24 кращих чоловічих і 16 жіночих пар за підсумками 4 попередніх турів. Сумська пара Марина Гладун, ще зовсім нещодавно Самодай, і Дар'я Ковальова, дівоче прізвище Удовенко, у двох партіях переграли харківсько-київський дует Марина Попель-Олена Борисенко, пару Єва Сердюк-Чорноморськ, Олена Головченко-Київ, столичну пару Милослава Безпалько-Ольга Чередніченко. У напівфіналі у тих же двох сетах засмутили запоріжанок Олександру Кутнакову, Анну Шумейко. А у фіналі з рахунком 1-2 поступилися сестрам Інні і Ірині Магно з Києва, ставши срібними призерками національного чемпіонату. Сумчанин Максим Гладун у парі з запоріжанином Євгеном Журавлем у підсумковому протоколі на 5-й позиції. Цими днями Вінниця приймала змагання розіграшу Кубка України з хокею на траві серед чоловічих команд. Дебютант змагань подібного рівня з Дюшор «Динамо» з обласного центру у першому матчі виграла у житомирського «Старта» 6-1. А от у чвертьфіналі примхлива «Фортуна» дивилася здебільшого у бік віце-чемпіона України Вінницької ШВСМ «Олімпії», яка святкувала перемогу над сумчанами з рахунком 15-4. Вигравши 5-4 у збірної Чернівецької області, сумчани у підсумку посіли 7-ме місце. Шосткінська «Барса» у першому матчі була бита Вінницькою «ДЮ США» 1-3-2, а у втішному поєдинку розгромила згаданого мною житомирського «Старта» 10-1, замкнувши чільну десятку команд кубкового турніру. Вихованець обласної дитячо-юнацької спортивної школи системи освіти сумчанин Олександр Головаш, який кілька останніх сезонів не без успіху на всеукраїнських змаганнях представляє столичну школу вищої спортивної майстерності, відзначився перемогою в чемпіонаті України з велоспорту, який приймає Миколаїв. Разом з киянином Андрієм Василюком він виграв парну гонку чоловіків на 50 кілометрів, ледь не розмінявши одну годину. Година, 1 хвилина і 23 секунди. В чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу на порядку денному вирішальні матчі. За проміжок часу після нашої останньої зустрічі у ефірі відбулися ще 2 чвертьфінальні матчі. Завершилися вони, в принципі, цілком прогнозовано, якщо мати на увазі команди, які стали напівфіналістами. А от щодо того, як здобувалися фаворитами ці перемоги, то тут можна лише зітхнути. Лекс ВСК «Сумбуд» з рахунком 5-3 переграв «Арсенала», і для останнього ця поразка аж ніяк не стала ганебною. А от у матчі «Технологія» і «Сервіс Люкс» перевізники забили двічі, а напівфіналістом, як це не дивно, стали «Технологи». Як таке може бути, спитаєте ви? Справа в тому, що Пархоменко на 5-й хвилині став автором автоголу, після чого у складі «Сервіс Люкс» на 16-й забив Бабинін, а за «Технології» на 20-й – Параконний. У матчах рівних суперників дрібниць не буває.
Кому вийти у стартовому складі, кому розіграти м'яч з центру майданчика, кому і принести у жертву право першого удару на користь кращої, з огляду на хід літнього сонця, на небосхилі половину поля. Так сталося у першому напівфіналі, у якому зустрілися технологія і Ощадбанк. Саме банкіри перший тайм грали проти сонця, і уявіть собі картинку, яку постійно бачив їхній кіпер, а іноді – універсали команди. Скажу вам, приємного мало. Технологія двічі скористалася нагодою атакувати разом з сонячними променями, і двічі Євген Петраков був на висоті. На 7-й хвилині він одержав пас на випередження і, опинившись віч-навіч зі стражем воріт банкірів, потужно пробив у праву дев'ятку, відкривши рахунок у матчі. На 19-й хвилині він же здійснив швидкий ривок зі своєї половини майданчика, позбувся опікунів, які намагалися зупинити головного голеодора технології, але змінив алгоритм дій у завершальній стадії атаки, не змінивши її підсумкового результату 2-0, і це вже серйозна заявка на здобуття путівки до фіналу. Втім, у складі банкірів знайшовся виконавець, який за хвилину перекреслив усе створене Петраковим. Дмитро Ігумнов на 23-й хвилині скоротив відставання, а невдовзі, почавши стрімку контратаку своєї команди, результативно її і завершив. Другий тайм безгольовий, хоча у обох команд були кілька шансів завершити матч у відведенні регламентом 50 ігрових хвилин. Не судилося, і от глядачі за парканом стали свідками міні-футбольної лотереї. Серію з трьох ударів команди виконали без помилок. Результативно пробили і по четвертому, встигнувши поекспериментувати зі стражами своїх воріт. А далі у технології схибив Руслан Окопний, давши шанс Сергію Літньому поставити переможну для Ощадбанку крапку у цьому матчі. Він її ставить, команда разом зі своєю торсидою радіє перемозі, яка робить Ощадбанк як мінімум срібним призером чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, ну а команду Михайла Жагла – одним з претендентів на бронзу. Ігра була дуже напряжена, що 2-2, спочатку проігрували 2-0, але зуміли зрівняти. І в кінці, по серіям пенальті, вже ніхто не мазав. І так вийшло, що мені прийшлося бити рішаючий пенальті. Волновався, але змог забити, і ми побіділи. Напівфінал другий аж ніяк не менш цікавий, аніж перший. Лідер групи А «Динамо» суперничало з другою командою групи Б «Лекс ВСК Сумбут». Незважаючи на те, що у груповому раунді літнього сезону команди не зустрічалися між собою, можу з впевненістю відзначити, що потенціал обох суперників практично рівний. Є лише одне «але». Відсутність у складі динамівців Юрія Козаченка, якого у рамці воріт силовиків замінив Сергій Страшненко-молодший. «Динамо» почало відіграватися вже з третьої хвилини після влучного удару Ігоря Шелеста, а на 14-й рахунок вже рівний. Олександр Сорока зрівнює шанси команд на здобуття путівки до фіналу. На 24-й гол силовикам у роздягальню оформив Артур Тодор, а тільки-но почався другий тайм, як «Лекс ВСК Сумбут» знову виходить у лідери. Гол до свого активу записав Артем Линник. Травма Дениса Дерев'янка відкрила шлях на майданчик другому голкіперу юристів Шамілю Абдулаєву. Але пограв він недовго. На 38-й, некоректно зупиняючи динамівців на шляху до своїх воріт, заробив пенальті у комплекті з жовтою карткою, і вирок Олександра Ігумнова майстерно виконав Ігор Пукась. А за лічені секунди після цього Абдулаєв пропустив вдруге, цього разу від Руслана Дядченка, і, зганьбившись остаточно, став глядачем, неймовірно ускладнивши для своєї команди завдання виходу до фіналу. Решту ігрового часу у воротах «Лекс ВСК Сумбут» знаходився травмований Денис Дерев'янко, який грав значно надійніше. То що ж, знову як і у попередньому напівфіналі серія пенальті? Усе йшло до того, але на 48-й Антон Кончаков, одержавши передачу партнерів, угледів щілину між тілами універсалів «Динамо» і, не вагаючись, пробив, ставши для «Лекс ВСК Сумбут» рятівним жокером. Одразу після цього силовики почали атакувати п'ятьма польовими, але хвилини з невеличким гаком було явно недостатньо, аби довести справу до післяматчевої лотереї. Отже, у фіналі наступної п'ятниці зіграють «Ощадбанк» і «Лекс ВСК Сумбут». Бронзові нагороди розіграють «Технологія» і «Динамо». І скажіть мені, який з цих двох матчів буде менш цікавим? В цілому матч пройшов, я думаю, рівно. Дуже важливий забили третій м'яч. Ну, за що того та й виграли, я думаю. І як ви розцінюєте ваші шанси у фіналі?
Ну, я думаю, 50 на 50 шансы, так как это финал, всегда он непредсказуемый. Я думаю, победит сильнейший, покажет игра. Липоводолинський «Альянс», який представляє Сумщину в першості України з футболу у другій лізі, здобув першу перемогу у сезоні. У матчі п'ятого туру на полі ювілейного липоводолинці в Суху 3-0 переграли Таврію Сімферополь. У складі переможців відзначилися Ярослав Сидоренко, Руслан Писний, Фарид Сулейман. З п'ятьма очками «Альянс» на шостому місці турнірної таблиці групи «Б» другого футбольного дивізіону і останнього серпневого дня на виїзді поміряється силою з краматорським «Авангардом-2». А вчора липоводолинська команда зіграла другий кубковий матч у сезоні, зустрівшись на полі ювілейного з «Чайкою» з Потерпавлівської Борщагівки у рамках другого попереднього раунду. І щоб ви думали, друга кубкова перемога цього разу з рахунком 4-1. У складі господарів відзначилися Медведєв 9-та хвилина, Шарай з пенальті на 19-й і з гри на 27-й, а також Лучик на 58-й. У гостей на 51-й хвилині забив Тименко. Минулого вікенду відбулися матчі четвертого тура аматорського чемпіонату України з футболу. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині, приймаючи Корюківського «Авангарда», спромоглася лише на обмін голами середняком групи 2. Стільки ж м'ячів було забито у матчі Тростянця 2 проти ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини, але обидва вже у першому таймі опинилися у воротах господарів тростянчан. Одразу у трьох команд Вікторії, ЛНЗ «Лебедин» і Чернігова, який на виїзді переграв Кропивницького «Олімпіка» 2-1, по 10 очок і лише краща різниця забитих і пропущених м'ячів вивела Вікторію на першу позицію. Тростянець 2 на 9-му місці з трьома очками. У п'ятому турі Вікторію останнього серпневого дня прийматиме Бахмутський «Агродім», а Тростянець 2 теж на виїзді 1 вересня зустрінеться з одноосібним аутсайдером групи 2 Черкаським «Дніпром». На День Незалежності на полі ювілейного в Сумах відбувся фінальний матч розіграшу Кубка області з футболу. Зустрічалися Верхньосоровецький ЛС Груп, який у напівфіналі, нагадаю, у гостях завдав поразки Кристалу з Конотопського району з рахунком 3-1, а також Тростянець 2. Він після обміну голами з Глуківським Велетнем результативніше виконав серію пенальті 8-7. Тростянчани і стали володарями цього трофею, забивши по м'ячу у кожному з двох таймів. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець серпня 2019 року. Я нагадаю вам, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті atvsumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте! We'll be right back.